Можливо, що я вже знайомився трохи з роботою, не глибоко, але трохи є, тому що надання психологічної насамперед допомоги, воно здійснюється безпосередньо в тому місці, де живе людина. Це не треба їй йти кудись в поліклініку або в інший спеціальний центр. А відбувається все ближче до людей, як це, мабуть, і має бути. Ми бачимо житловий будинок, прямо в ньому знаходиться. І важливо ще є те, що ми така робота в хабі, я так розумію, буде побудована не лише на цій локації, а вона буде ще екстраполюватися на різні майданчики в області. Принаймні сьогодні 9 громад підключилося. Це будуть виїзні такі сеанси, зустрічі, робота, яка пов'язана.